Це у мене тут дослідна діляночка, де створюється таке, відбувається магія, тут створюється новий сорт. Леся, от він такої форми унікальної, вона червона, Леся, а в мене вийшло зробити оранжеву. От вона достигне, вона буде оранжева. Але мені треба ще пройти, щоб воно ще так рікше пройшло випробування. В нього сантиметр стінка і він буде яскраво оранжевим.